Правила технічної експлуатації залізниць України встановлюють основні положення та порядок роботи залізниць і працівників залізничного транспорту України, основні розміри, норми утримування найважливіших споруд, пристроїв та рухомого складу і вимоги, які ставляться до них, систему організації руху поїздів та принципи сигналізації. Правила технічної експлуатації обов'язкові для усіх підрозділів та працівників залізничного транспорту. Виконання правил технічної експлуатації забезпечує злагодженість усіх ланок залізничного транспорту, чітку та безперебійну роботу залізниць та безпеку руху. Правила можуть бути змінені наказом міністра транспорту України. Питання технічної експлуатації залізниць України регулюються також інструкцією з сигналізації на залізницях України та інструкцією з руху поїздів та маневрові роботи на залізницях України. Усі інструкції, які регулюють питання технічної експлуатації, проєктування та будівництва залізниць, споруд, пристроїв і рухомого складу, мають відповідати вимогам цих правил. Основними обов'язками працівників залізничного транспорту є задоволення потреб щодо перевезень пасажирів та вантажів при безумовному забезпеченні безпеки руху та збереження вантажів, що перевозяться. Ефективне використання технічних засобів, дотримання вимог охорони праці та навколишнього природного середовища. Кожний працівник, пов'язаний з рухом поїздів, несе в межах своїх обов'язків особисту відповідальність за виконання правил технічної експлуатації, вимог охорони праці та безпеки руху. Відповідальність за дотримання правил працівниками залізничного транспорту покладається на керівників відповідних підрозділів. Порушення правил працівниками залізничного транспорту тягне за собою відповідальність згідно з чинним законодавством. Кожний працівник залізничного транспорту зобов'язаний подавати сигнал зупинки поїзду чи маневровому составу, а також вживати інших заходів для їх зупинки у випадках, які загрожують життю та здоров'ю людей або безпеці руху. При виявленні несправностей споруд, пристроїв чи пошкодження рухомого складу, які створюють загрозу безпеці руху або забруднення навколишнього природного середовища, працівник повинен негайно вжити заходів для огородження небезпечного місця та усунення несправності. Працівники залізничного транспорту повинні забезпечувати безпеку пасажирів, створювати їм необхідний комфорт, культурно обслуговувати їх на вокзалах, у поїздах, бути ввічливими і люб'язними у спілкуванні з усіма особами, які користуються послугами залізничного транспорту, та одночасно вимагати від них виконання діючих на залізничному транспорті правил. Працівники залізничного транспорту повинні утримувати у належному стані робоче місце та довірені їм технічні засоби. Працівники, для яких встановлені форма одягу та знаки розрізнення, повинні бути одягнені по формі у відповідності з положенням про дисципліну працівників залізничного транспорту України. Кожен працівник залізничного транспорту зобов'язаний дотримуватись вимогів, стандартів і метрологічних норм та правил, правил та інструкцій з охорони праці та пожежної безпеки, встановлених для роботи, яка ним виконується. Відповідальність за виконання цих правил та інструкцій покладається на виконавців та керівників відповідних підрозділів. Забороняється допускати на локомотиви,
у кабіни управління моторних поїздів, спеціального самохідного рухомого складу та інших рухомих одиниць, до сигналів, стрілок, апаратів, механізмів та інших пристроїв, які забезпечують безпеку руху поїздів, а також у приміщення, звідки здійснюється управління сигналами та цими пристроями, осіб, які не мають права доступу до них. Управляти локомотивами, моторвагонними поїздами, спеціальними самохідними рухомими складами, іншими рухомими одиницями, сигналами, апаратами, механізмами і іншими пристроями, пов'язаними із забезпеченням безпеки руху поїздів, а також переводити стрілки, мають право тільки уповноважені на це працівники під час виконання ними службових обов'язків. Працівники залізничного транспорту, які проходять у встановленому порядку стажування, як другі особи, можуть допускатися до управління локомотивами, моторвагонними поїздами, спеціальним самохідним рухомим складом і іншими рухомими одиницями, сигналами, стрілками, апаратами, механізмами та іншими пристроями, пов'язаними із забезпеченням безпеки руху поїздів, тільки під наглядом і під особисту відповідальність працівників, які безпосередньо обслуговують ці пристрої. Особи, які влаштовуються на залізничний транспорт на роботу, пов'язану з рухом поїздів, повинні пройти професійне навчання. А працівники локомотивних бригад і поїздні диспетчери, крім того, професійний відбір, витримати перевірку і в майбутньому періодично перевірятися на знання правил технічної експлуатації залізниць України, інструкції з сигналізації на залізницях України, інструкції з руху поїздів і маневрові роботи на залізницях України, посадові інструкції та інших документів, які встановлюють обов'язки працівників, правил та інструкції з охорони праці, положення про дисципліну працівників залізничного транспорту України. Усі інші працівники повинні знати загальні обов'язки працівників залізничного транспорту, передбачені цими правилами. Правила та інструкції з охорони праці, посадові інструкції та інші документи, які встановлюють обов'язки працівників. Працівники залізничного транспорту, на яких у порядку ущільнення робочого дня або суміщення професій покладається виконання додаткових обов'язків, пов'язаних з рухом поїздів, допускаються до цієї роботи тільки після перевірки їх знань, відповідних правил та інструкцій. Перелік посад і професій, для заняття яких працівники підлягають перевірці, передбачені цим пунктом, обсяг знань для кожної посади або професії, порядок проведення перевірок при прийнятті на роботу та періодичних встановлюється Міністерством транспорту України. Особи, які приймаються на залізничний транспорт на посади, пов'язані з рухом поїздів, повинні пройти медичний огляд для визначення придатності їх для виконання відповідної роботи. Надалі, періодичне медичне обстеження цих працівників проводиться відповідно до порядку, встановленого Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Особи молодші 18 років не допускаються до заняття посад та професій, передбачених переліком важких робіт і робіт із шкідливими і небезпечними умовами праці, на яких забороняється застосування праці неповнолітніх, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України. Працівники залізничного транспорту повинні оберігати довірене майно залізниці та вантажі, що перевозяться. Не допускається виконання обов'язків працівниками залізничного транспорту, які перебувають у стані алкогольного, токсичного або наркотичного сп'яніння,
Особи, виявлені у такому стані, негайно усуваються від роботи, на них накладається дисциплінарне стягнення.